Шановні колеги, ми зараз представляємо нашу законодавчу ініціативу. Ініціатор законодавчої ініціативи Дмитро Добродомов. І ми, як представники профільного комітету, я як голова і Остап Єднак, як секретар комітету з питань екології. Про що йдеться? Я думаю, що поки ми, і душа в нас болить за військові дії, їх зупинення, душа болить за наших військових, але ми переживаємо, щоб поки не велася дискусія про те, як допомагати війську, як нищити військового агресора, щоб в нас не залишилося екології, природи і лісів. Мова йде про нашу ініціативу, про введення 10-річного мораторію на експорт лісу та пиломатеріалів в необробленому вигляді. Це дискусія, скільки я в парламенті, дискусія ведеться в парламенті, але ніколи не було політичної волі сказати, що ми мусимо жорстко зупинити вивезення лісу на продаж за кордон. Як це зробили, я вже не кажу про європейські країни, такого маразму, я перепрошую, немає жодної цивілізованої країни. Навіть наші сусіди – Білорусь, Росія, Румунія, Молдова – вже з 2001 року заборонила експорт необробленого лісу-кругляка в різних формах в кожній державі. Отже, наша позиція наступна. Якщо ми хочемо не просто зберегти там ліси чи екології, а відродити деревообробну галузь, відродити ті конкурентні фабрики меблеві, які були в Україні, створити робочі місця і не вкладати фантастичні кошти, коли в нас черговий раз починаються повені, а ми з бюджету їх рятуємо. Значить, ми мусимо поставити крапку над «і». І я сподіваюся, що ми в комітеті вже в грудні, в кінці грудня, обговоримо законопроект і приймемо в першому читанні. І сподіваюся, що з весни ми проведемо це історичне рішення і заборонимо експорт лісу з меж України. Уже сьогодні дуже багато людей нас делікатно попереджає, що не на часі така справа, може б через рік, через два цю справу зробити, може би, наприклад, сосну не чіпати, чи ще якусь біду не чіпати, але, друзі, наша позиція чітка, як кажуть класики, ліси нам не тільки знадобляться, вони вже нам потрібні. Тому боремося за українську природу, за українські робочі місця, за український ліс і за українське виробництво. Я Дмитру Добродомову передаю слово. Ну, тут варто, добрий день, розглядати кілька аспектів важливих, які яскраво ілюструють, наскільки ця проблема полягає в площині економічній, екологічній і навіть соціальній. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про дуб, то на внутрішніх аукціонах для вітчизняних підприємств деревообробки взагалі його неможливо купити в той час, як на 27% лише за перший квартал збільшився експорт дубу-кругляку. По занижених цінах, коли ставиться неправильна класифікація деревини, ще до роботи в парламенті, коли ми працювали з журналістами, ми показували неодноразово розслідування. Мова йде, щоб ви розуміли, про сотні мільйонів гривень, втрачених для держави. Я не кажу вже про втрачені робочі місця. 263 підприємства деревообробної галузі було закрито. Якщо так далі піде, то взагалі внутрішня деревообробка в нас дійде до повного знищення. Щоб ви розуміли в цифрах, для створення одного робочого місця потрібно 200 кубометрів, якщо так умовно перевести, 200 кубометрів деревини. Так, якщо з Прикарпаття, наприклад, вивезли 200 тисяч кубометрів, так, то тисячу людей просто залишилося без роботи. Корупційні схеми відомо, в яких бере пряму участь державне підприємство «Укрлісконсалтинг», яке з одного боку мало би займатися моніторингом інформації, а з іншого є, по суті, визначальником по тому, кому експортувати. Дуже цікаво, що під так званими маркетинговими відрахуваннями цим фірмам, які, як правило, зареєстровані на офшори, йдуть прямі відрахування корупції. По суті, це хабарі певним чином узаконені, і саме таким чином втрачаються сотні мільйонів гривень. Тому на часі зараз нарешті навести лад в цій галузі,
заборонити вивіз в першу чергу дубу, інших, ну, дуб взагалі треба, там є в законі якраз пропонуються зміни, щоб ввести їх в класифікацію цінних порід, так і закрити взагалі з дубом питання. Треба розуміти, зараз Остап, напевно, краще розкаже специфіку, але треба розуміти, що необроблена деревина в порядок дешевша, ніж оброблена. Але обробляти її треба на наших підприємствах, створювати робочі місця. Це є дуже в цьому питанні важливим аспектом. І останнє, навіть таке, здавалося би, питання, як енергозбереження, теж може бути пов'язано з прийняттям змін до цього закону, тому що відходи від виробництва, якщо б у нас була розвинута ця галузь, можна використовувати в брикетах, в того, що все те, що називається альтернативним паливом. Мені приємно, що члени усіх фракцій коаліції доєднались до творення цього законопроекту, тому цього разу будемо сподіватися, що політична воля для і голосів вистачить, щоб нарешті навести лад у цій галузі. Остапу Яднуку передаю слово від самопомощі. Дякую. Потрібно також розуміти, що коли йде продаж української деревини українському виробнику, воно все відбувається через аукціони, тобто відносно прозорий спосіб. Коли ж йде продаж деревини на експорт, це відбувається в непрозорий спосіб абсолютно. Створюється штучний дефіцит деревини для українського виробника, а експортні відправки і експортні контракти відбуваються в непрозорий спосіб, відповідно тут є корупція. І якщо, наприклад, за часів Януковича корупційні схеми процвітали, і ми знали, на жаль, але не могли вплинути на це, що з кожного кубометра деревини йде відкат в кишені чиновників, то останні півроку мені з жахом постійно телефонують деревообробники і кажуть, що в нього зриваються контракти, він не може забезпечувати готовою вже продукцією своїх клієнтів як в Україні, так і за кордоном. Натомість в нього з його рідного держлісгоспу вивозять вагонами круглий ліс на Китай і на Прибалтику. Це також закриття наших деревообробних підприємств і надзвичайно поганий через це інвестиційний клімат, через брак сировини. Це також технологічне відставання України, оскільки ми не можемо модернізувати своє виробництво. Натомість ми створюємо робочі місця на нашій сировині для Китаю, для Прибалтики, де переробляється наша сировина і потім відправляється на інші ринки, в тому числі і на наш ринок. Так? Тобто ми вивожемо сировину, а купуємо вже до себе готову продукцію. Також потрібно розуміти, що для українського виробника, який має хронічний дефіцит продукції, є прямий стимул йти в тінь. Є прямий стимул їхати до директора лісгоспу, до лісничого, давати йому хабаря, лиш би отримати цей ліс. Тобто, створюючи корупційний механізм на експорт деревини, ми також стимулюємо корупцію в Україні. І це також має дуже негативні екологічні наслідки, оскільки, маючи також дефіцит продукції на українському ринку, є стимул для псевдосанітарних рубок. Тобто, коли є окреме хворе дерево в лісі, оформляється санітарна рубка і рубається цілий гектар лісу. Так, і це приводить до дуже негативних наслідків. Ми також зараз займаємося розслідуванням цих псевдосанітарних рубок, оскільки це ціла корупційна схема. Наш законопроект, який ми подали, зареєстрували в Верховній Раді, він створить сприятливий інвестиційний клімат в Україні і достатню кількість сировини для українського переробника для створення тисяч робочих місць. Дякую. Дякую, Остапе, дякую, Дмитро. Ще раз налишу, авторський колектив 10 народних депутатів. Наші колеги з «Свободи» мають подібний законопроект, і ми так само будемо з ними співпрацювати. Ще раз переконаний, що на весну, я думаю, ми ухвалимо такий законопроект і зупинимо вивезення лісу з України. Дякую.